Зустріч заради обговорення підтримки Миколаївщини. Для заступника голови дипломатичної місії Естонії в Україні Вагура Суосаара це перший візит до міста. У двосторонньому плані Естонія орієнтована на розвиток співпраці та відновлення регіону. Через партнерський фонд Естонія намагається зробити Україну стійкою. За словами посла Великобританії в Україні Мартіна Гарріса, наразі обговорюються нові механізми відновлення постраждалих від російської агресії громад регіону. Зараз є новий уряд Великобританії, але нема зміни у позиції Великобританії, що ми будемо сильно і постійно підтримувати Україну. Ми, Естонія та Великобританія, ми разом у партнерстві за сильну Україну. Це дуже велика програма, там 8 країн для відновлення лікарні, для відновлення шкіль, для гуманітарної допомоги. За час повномасштабної війни фонд «За сильну Україну» надав допомогу області на загальну суму 1 мільйон 531 тисяча фунтів стерлінгів. За гроші фонду було профінансовано відновлення системи збирання сміття, водопостачання та обладнання укриттів, закупівлі медичного та пожежного обладнання. Нині обговорюють з партнерами можливість допомоги в побудові водогону для Миколаєва, зазначає начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ми прорахували повністю весь маршрут, він не більше, ніж Криму Розі там по вартості, але сума дуже значна і для бюджету важка, навіть державного. Нам вдалося зменшити з 90 там, кілометрів до 65,2 трасировку, але це по вартості, зважає, що ціни теж змінилися з минулого року на сьогоднішній, вартість все одно збільшилась. Тому ціну казати не буду, буду після того, як затвердять. Попри те, що кількість партнерів зростає, основним донором для області залишається Королівство Данія, яке за час повномасштабного вторгнення виділило на відновлення понад 75 мільйонів євро. Інші партнери, інші країни – це більше 10 країн, більше 300 мільйонів євро. На зустрічі обговорили не лише інфраструктурні об'єкти, каже міський голова Олександр Сінкевич. Ми обговорили питання, які стосуються не лише хардових проєктів, тобто питання інфраструктури, військової допомоги, а й соціальні питання від допомоги у запуску шкіл, співробітництві у напрямку підтримки молоді, а також зачепили питання допомоги у поверненні наших військовополонених до міста Миколаєва. Поки список проєктів не розголошується. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.